У парку Шевченка знесли старовинний пологовий будинок – пам'ятку архітектури. За документами це проходить як протиаварійні роботи. Їх санкціонував Департамент культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної військової адміністрації. Олега Кіпера поки ніяк і ніхто не коментує ситуацію. Одесити ж обурюються. Складно протиаварійними роботами вважати знищення старовинного особняка Гавсевича будівельною технікою. Історія знищення знакового для багатьох городян медичного закладу, де багато хто з одеситів з'явився на світ, почалася давно. Аласи шматок землі приваблював багатьох. Щоправда, спочатку чиновники розповідали про ремонт і відновлення будівлі, пам'ятки архітектури. Але роки йшли, керівники відомств змінювались, а пологовий будинок продовжував занепадати. І орендарі не поспішали приводити його до ладу. Сьогодні ж старовинний особняк Гансевича зруйнували. Хто будуватиме в парку і коли, поки достовірно невідомо. Одесити багато років виступали на захист історичної будівлі, пропонували свої варіанти її використання після реконструкції, аж до відкриття тут, у мальовничому і зеленому місті, дитячого оздоровчого центру. Але чиновники вирішили по-своєму. Городяни обурюються і закликають активніше рятувати архітектурні реліквії рідного міста, що ще залишилися. Недалеко від зруйнованого пологового будинку поки що тримається дача Мерезлі. Її теж передали в приватні руки, коли обласною радою рулили соратники народного депутата Гончаренка. Але щодо цього історичного комплексу тривають суди, і одесити сподіваються його відстояти і врятувати.